Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. Середа, 19:30, як завжди о цій порі, програма «На часі». Ринок таксопарку в Україні наразі є нелегальним на 90%, що не приносить жодних грошей до держбюджету та загрожує безвідповідальністю. Про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Також він заявив, що до Верховної Ради вже внесли законопроект про таксі, який народні депутати можуть розглянути вже наступного місяця. Яка ситуація з ліцензіями таксистів у Тернополі та області, будемо обговорювати сьогодні у нашій програмі. Тож в нашій студії Руслан Переймий, заступник голови профспілкового комітету таксистів України у Тернопільській області, Любомир Ленчишин, самозайнятий перевізник, Ігор Табака, начальник управління Укртрансбезпеки в Тернопільській області, та Володимир Шматько, міський голова Чорткова. Доброго вечора, панове. Глядачам кажу, що традиційно ми працюємо у прямому ефірі 25-25-97, номер нашої студії. Якщо у вас будуть зауваження, пропозиції чи скарги на роботу таксистів в Тернополі та області, чи навпаки похвала, хочемо почути вашу думку, телефонуйте, номер нашої студії будете бачити на своєму екрані впродовж програми. Ну, тож, власне, озвучила я таку статистику, про яку говорить міністр, яка ситуація в Тернополі та області. Десь ми до 90% нелегальних таксистів, чи навпаки дещо краща ситуація? Чи взагалі можливо відстежити, пане Ігоре? Дякую. На мою думку, ситуація в Тернопільській області трошки краща. Важко полічити нелегальних таксистів, але взяти співвідношення людей, які мають ліцензії, і людей, які відмовились останнім часом від ліцензії, це складається десь 50 на 50. Хто відмовився? На протязі 2017 року 425 перевізників, які займалися перевезенням в режимі таксі, перестали бути підприємцями і автоматично втратили ліцензії на здійснення такого виду перевезень. Я так розумію, що це через те, що потрібно сплачувати більші податки, так? Так, зведенням єдиного податку, коли на початку кварталу треба оплатити там суму трошки більше 2000, напевно, це послужило причиною. Але ніхто не може сьогодні гарантувати, що ці люди не продовжують займатися тою роботою, яку вони робили. Тобто перевозити пасажирів на машинах, які облаштовані як таксі. Хочу запитати ще, власне, таксистів і представника голови профспілкового комітету, ситуація, яку ви бачите на ринку, тому що, наскільки я розумію, що десь і відстежити дуже складно, і практично майже неможливо, ми потім поговоримо про контролюючі функції, але те, що бачите ви, те, що ті водії, які їздять поруч, можливо, розумієте, яка ситуація, навіть трошки більше, ніж контролюючі органи, які, в принципі, не мають багато повноважень. Так, на даний момент у нас більше 1000 одиниць автомобілів, які перевозять пасажирів на таксі. Ну, так, як пан Ігор говорив, що 50% ліцензованих – це на 100%. Частково, може, дехто утримує зараз свій, так якби… Ліцензійну карточку отримує, а тимчасово не діючий, так як підприємець. Ну, бо то трошки сказати, що раніше податок був один, він у нас рахується найвищий податок в Тернопільській області по такій діяльності. Якщо взяти другі області, другі міста, то там 10% платять за вину від такої діяльності і прибутку, то у нас всі 20%. Трошки виходить накладно, в зв'язку з тим, що і техніка в нас змінюється, в нас на даний момент техніка в Тернополі сама найкраща зараз їздить. Ніяке місто собі не дозволяє, щоб їздив комфорт-клас, там, різних моделей, ну, дорогих автомобілів. Дуже багато в нас з'явилось мінівенів, автобусів, які можуть одночасно забрати пасажирів 5 і більше чоловік. Тож для пасажира це вигідно і, ну, та якби добре. Комфорт теж автомобілі, та якби кращим класом, чистіші, акуратніші і в кращому стані знаходяться. Ну, але ви погоджуєтеся, що є проблеми з ліцензуванням? Є. Є такі, може бути, такі проблеми, що є просто водії, які взагалі не хочуть ні вступити під якусь диспетчерську, щоб йому диспетчер видавав ті замовлення, щоб був контроль між водієм і пасажиром і диспетчерською. Ну, та якби цей трикутник, він та якби пов'язує всіх до одного рівня. А є такі люди, які просто собі стоять, вони нічого не хочуть платити, нічого не цей, і хочуть заробляти такі самі кошти, та як от люди, які вкладають кошти.
Ну, якщо в Тернополі хоча б може бути якась конкуренція, так, і ми розуміємо, що ціна, в принципі, так не може перевищувати певну ціну, яку вже встановлять легальні служби таксі, тому що таким чином такі таксисти нічого не зароблять. То, напевно, в районних центрах, в малих містах, в принципі, ситуація більш нагадує монополію. Я сама родом з міста Борщів, і я чітко знаю і розрізняю, що там ніхто мені не покаже ні таксометр, так, я не можу бути впевнена, скільки вартуватиме цей проїзд, я не знаю потім, куди поскаржитися, і 100%, що проїзд коштуватиме набагато дорожче, ніж в Тернополі. Здавалось би, так, районний центр і обласний центр, але насправді мала конкуренція, і таким чином, напевно, жодного контролю взагалі немає. В нашій студії є міський голова Чорткова, я знаю, що ви, напевно, чи не перший взялися, чи захотіли врегулювати ситуацію. В чому виникла проблема? Чи був певний ваші спостереження, чи якийсь такий, скажімо, критична точка вже того, що ви побачили, треба щось робити? Ну, сам перед я дуже дякую, що сьогодні маємо цей ефір. Сьогодні дискусія, насправді, з фахівцями в цій сфері. І тут, я вважаю, потрібно ставити два акценти. Два. Для будь-якого міста. Мені, як міському голові, важливо перше – це сервіс. Таксі – це сервіс. Це послуга, яку мають отримати люди, це послуга, яку мають отримати туристи, це той сервіс, який є великою мірою обличчям міста. Погоджуюсь. Друге – це надходження податків в місцевий бюджет. Тут потрібно шукати середину. Ми всі розуміємо, що працювати сьогодні повинен кожен офіційно, легально, називайте це як хочемо. Так, бо взагалі утримання всієї країни відбувається за рахунок сплачених нами податків. Чи це наче особистий податок заробітної плати, чи податок від діяльності. Тобто ви відстежували, як зареєстровані, які податки сплачуються ваші перевізники. Звичайно. Чи можемо це озвучити? Тому що я зверталася в управління Державної фіскальної служби в області. Вони кажуть, ми не можемо таку вибірку здійснити. В нас немає, в нас є певна там, ми можемо всіх перевізників, так, які і вантажні перевезення, і громадського транспорту здійснюють. Тобто окремо вибірки складно вибрати, як вони зареєстровані. Мені таку інформацію не надали. Я розумію, що в районному центрі, можливо, трошки вужче, так, вужча інформація, і ви можете таке перевірити. То що? Що ви дізналися? Що стосується міста Чорткова? Так, на сьогодні у нас, ми знаємо, що от, ми порахували. Порахували, там 200 машин надають послугу таксі. Це так, якщо це можна так назвати. Угу. Зовсім донедавна в нашому місті працювало два підприємства, два підприємці, так, які мали певну кількість автомобілів, і сплачували офіційні податки, люди були оформлені, вони надавали цю послугу через систему там диспетчерської служби, і воно, скажімо так, на 40%, як ви говорите, офіційно працювало, що на 50%. Зовсім недавно інформація в нас поступила, що люди почали там звільнятися, скажімо так, розривати договори відносини офіційні, просто почали працювати, маючи такий маячок, так, світлодіодний, який їх визначає як машина, яка надає послугу таксі, і все. І я, як міський голова, дав чіткі доручення своїм підлеглим про те, щоб ми порахувати ці всі машини, вияснити, чому так сталося. Ми запросили цих людей, жителів нашого міста, до себе на дискусію міську раду. Прийшли не всі, прийшло чоловік 40, так, з 200, але ми запитали їхню думку, чому так. Так, ми запросили на дискусію представників податкової, фіскальної служби, представників пенсійного фонду, центру зайнятості. Скільки офіційно виявилося зареєстровані, які сплачують? Ну, на жаль, мені навіть цю цифру соромно говорити, але не більше 10, скажімо так, з тих, які працюють, які залишилися офіційними перевізниками. І це мені це соромно, насправді. Але ми почули їхні аргументи, чому так сталося. Так, і сьогодні напрацьовуємо модель, як це питання вирішити. Ну, якщо б ми подумали, яка ситуація могла би бути в місті, так? Ви, тобто таксисти, які мають ліцензію, які працюють в правовому полі, на якому податку вони мають бути, який податок мають сплачувати? Можете відповісти, чи пане Любомире, чи пан Руслан, як щодо платників податків? Тобто, власник ліцензії вже автоматично платник податку? Так, бо підприємець, який має ліцензію, він відповідно стає підприємцем, бо по-другому документи до себе не клеяться одне до другого. Який би мав бути податок? Я рахую, що він має бути прорахований і розумний. Такий податок, як нам зараз поставили, то він трошки завеликий. Ну, суттєво завеликий, бо ні одна служба не хоче прорахувати витрати цих автомобілів.
Ми зрозуміємо, до обслуговування цих автомобілів. І одне за другим тяне за собою та якби кошти. Звідки не подивись, сюди потрібні кошти. А цих коштів нема де стільки набрати, щоб так повністю забезпечити всі, ну, всі структури, які хочуть грошей. У нас є самозайнятий перевізник. Пане Любомир, як ви працюєте? В якому правовому полі? Тобто ви маєте ліцензію власну? Ви працюєте з диспетчерською службою? Чи? Я працюю з диспетчерською службою. Так. Для перевезення пасажирів. Тобто вони, це їхня ліцензія, скажімо? Так, так. Вони мають ліцензію? Так, вони мають ліцензію. Їжджу, так. Тобто, і вони сплачують податки? Тобто так. Ви як найнятий працівник? Так. Зі своїм автомобілем і під їхньою ліцензією. Так. Під ліцензією фірми. Пане Ігоре, тобто це такий нормальний механізм, як би мало бути? Ну, враховуючи диспетчерські служби, які наймають... Якщо так сказати, самозайнятий перевізник, це трошки інший перевізник. От якщо ви говорили, це є людина, яка має ліцензію, може мати ліцензію, але вона не використовує найману робочу силу. Так. Тобто я є власником ліцензії, маю свій автомобіль і сам на ньому їжджу. Це, якщо так сказати, з практики, це самі законопослушні перевізники на сьогоднішній день. Тому що в них наявний повний документ, повний пакет документів, вони самі слідкують і відповідають за технічний стан, за медичний стан. І, в принципі, при перевірці у них є все наявне. Але так, як каже пан Любомир, це теж варіант, коли під ліцензію по тимчасових талонах об'єднуються люди. Це теж легальна офіційна робота. Я можу доповнити, або, скажімо так, відповідь на ваше запитання. На сьогодні, щоб офіційно працювати, тобто сплачувати податки, одна людина, таксист, якщо не можна його назвати так, повинна сплатити мінімум в місяць 1370 там, здається, 70 гривень. Що це таке? Це єдиний податок, це є податок ЄСВ, так, прибутковий податок і військовий збір. В сумі це складає 1300, плюс вартість ліцензії. Тут можете, колега, може підказати вартість ліцензії чи на одну людину, чи на підприємство. І оці гроші потрібно сплачувати. Таксисти говорять у нашому місті, що це велика сума в місяць, сплачувати 1400 гривень доходу і надавати цю послугу. Мовляв, є різні дні, нестабільний дохід, велика конкуренція, вартість пального, вартість запчастин, тариф такі, які їм не подобаються, хоча я до сьогодні, для мене є загадкою, хто все ж таки має встановити тариф для них, для районного центру. От, для прикладу, місті Чорткові існує тариф. 25 гривень – це посадка автомобіля. В нас теж. І 7 гривень кожен наступний кілометр. Питають, чому така цифра? А в нас 25 – мінімальний проїзд. Чуть-чуть є різниця між проїздами. Питаю, чому. Вони мені говорять... В Чорткові може бути дорожче? Так, 25 посадки, і далі кожен наступний кілометр рахує. Тобто 100% ми заплатимо 32 гривні, як мінімум, так? Якщо нам хоча б трошки за треба... За кілометр проїзду. Ні, в Тернополі 25. Так, а в Чорткові, якщо... 25 посадки плюс 7 гривень на кожен наступний кілометр. Мінімальна поїздка в Тернополі. Тобто в Чорткові таксі вартує більше, так, дорожче. Ніж... Це тільки в Тернополі така ціна. Саме дешеве таксі в Тернополі. Так, ви знаєте, я реклама сьогодні... таксі, так? Я сьогодні... Ну, так і виходить, що саме дешеві, самі кращі машини і саме дешеве таксі. Я прошу наших режисерів вивести тему нашої розмови на екран і скажу, що 25-25-97 номер нашої студії. Якщо у вас буде запитання, телефонуйте. Ми говоримо про діяльність таксистів і десь, можливо, про правове поле. Тому що, пане Ігоре, говорили ми про те, що, в принципі, вам складно перевірити, ви не можете перевірити, ви не можете там штрафувати, можливо, Національна поліція також не має жодних повноважень. Чи погоджуєтеся, що, в принципі, поза правовим полем сьогодні діяльність потрібно десь частково врегулювати? Тому що ні міський голова, в принципі, не може вплинути. Сьогодні мені сказав таксист, що 25 гривень це встановлює міський голова Тернополя. Так, ну, ми розуміємо, що зовсім не те. Навіть таксисти, ті, які здійснюють діяльність, от не знають, чому 25. В принципі, правове поле, ми бачимо, що не врегульоване. Є проблема, що немає закону? Є проблема. Є проблема в тому, що закон, в принципі, є закон про автомобільний транспорт, є підзаконні акти, є там постанови і тому подібне. Їх просто треба вдосконалити і привести до норм сьогодення. Тому, що стосується і здійснення діяльності, і що стосується контролю чи нагляду за цією діяльністю. Погоджуюсь, що треба вносити зміни, треба десь розділяти перевізників в залежності від того, які вони надають послуги. І, в принципі, в законопроекті, який
про який ми говорили, там розділяється, появляється таке поняття, як перевізник за викликом. Угу. Два поняття. Є таксі і є перевізник за викликом. Там вже трошки різні вимоги. Один повинен мати, таксі повинен мати ліцензію, перевізник за викликом не повинен мати ліцензії. Але вони працюють трошки в різних умовах. Таксі зупиняється будь-де, має деякі преференції, зупиняється на стоянках громадського транспорту, може їхати по полосі громадського транспорту. Автомобіль, який працює по виклику, він працює тільки по роботі, яку дає йому диспетчерська служба. Тобто, їдучи просто по місту і на вимогу пасажира, він не зупиняється. Цей має, таксі має атрибутику таксі, відповідні ліхтарі, шашечки по боках, автомобіль за викликом нічого не має. Це звичайний автомобіль, і ще раз підкреслюю, на який не потрібна ліцензія. Але це законопроект. В чому тут перевага? Ну, по логіці речей мало би вивести з тіні ті люди, які працюють зараз поза межами закону. Тобто вони офіційно можуть отримувати через диспетчерську службу замовлення і виконувати, не мішаючи тим таксістам, які будуть продовжувати працювати в режимі таксі, звичного для нас режимі таксі. І саме головне, що в цьому законопроєкті передбачено, це регулювання роботи інформаційно-диспетчерських служб. Що дуже важливо, тому що, знову ж таки, їздила, чи мені так попало сьогодні, їду з таксистом і так викликаю дуже багато номерів, кажуть, чи машини немає, потім ми до цього повернемося. Приїжджає машина і зверху я бачу один номер таксі, одну назву, а з іншого боку іншу назву, тобто на одній шашці є два номери. Так? Тобто це зрозуміло, що таксист співпрацює з двома диспетчерськими службами. В принципі, далі я розкажу про те, що не включив він лічильник, не було лічильника або мобільний телефон. Що в такому випадку робити, ми потім також проговоримо, але в принципі те, що десь законодавець не врегулював, то такий момент, я думаю, що і сприяє тому, що ми десь частково, можливо, не повністю захищені, і виникає така ситуація, коли немає машини чи не хочуть таксисти їхати. Ми маємо коментар народного депутата України, який, власне, є членом транспортного комітету у Верховній Раді, Ігора Побера, щодо цього законопроекту 3107, власне, який ми щойно обговорювали, який би врегулював частково діяльність таксі, на якому стані розгляду він зараз перебуває. Давайте ми послухаємо. Там дуже багато є авторів, і цей законопроект, це якраз наш транспортний комітет головний, його ще не було. Він тільки от недавно зареєстрований, і бачу на сайті висить надано на заміну. То я думаю, його просто будуть міняти і обговорювати його. Ну, нам давно вже потрібно врегулювати ринок таксі, щоб воно був у порядок, то і в нас вже і заходять модні убери, які є по всій Європі, і багато часників. То, що упорядкувати, це потрібно. Ви ж знаєте, по нашому місту що робити. Ті, що на вокзалі, вони собі живуть, бо живуть, стоять, бо стоять, але і так само по всьому місту. А в кожній галузі має бути чіткі правила гри, чітко врегульовано, якщо з вокзалу стоять, одні є якісь певні тарифи у нас по місту, там, допустимо, скільки 30 гривень у нас, да, мінімальні зараз, а з вокзалу, ЖД вокзалу собі беруть, бо скільки беруть, бо вони собі там хочуть, бо вони живуть на ЖД вокзалі постійно. І знормувати цей ринок перевезень, звичайно, це потрібно. Собі варто. Ну, ось бачите, в принципі, що про необхідність врегулювання ринку таксі говорять народні депутати, але кажуть, що поки що закон на доопрацюванні. В принципі, він передбачає, як ви кажете, і легалізацію диспетчерських служб. Я так думаю, що достатньо, в принципі, враховуючи цю інформацію, так, напевно, вартість таксі могла би зрости. Але найцікавіше, власне, поки що пан народний депутат не зазначив, що необхідність отримання жовтих номерних знаків. Відтак ви зможете контролювати, можливо, законопроект передбачає для Національної поліції більше контролюючих функцій. Що скажуть представники таксистів? Чи ви читали закон, чи переглядали, чи чули? І як думаєте... Дивіться, я скажу так, от, за жовті номера вони не є потрібні. Бо якщо, наприклад, людина, яка хоче заробити на приватному таксі, та як їздить без документів і так далі, просто-напросто він в будь-який час, чи є жовтий номер, чи нема жовтого номера, він все рівно буде заробляти ті самі кошти.
Ну, але можливість ідентифікувати і працівникам Укртрансбезпеки, Національної поліції, що це таксі, до нього особлива увага. Власне, які ви перевірки здійснюєте? Чи вам легко зараз визначити, хто таксі, зняли шашку, поставили? Зараз... Чому найбільша ваша проблема? І я думаю, що багато хто може вказати на місця, де є таксисти, ми потім поглянемо, так, де не факт, що вони мають ліцензію, що вони діють у правовому полі, але, напевно, ви це також знаєте. Яка можливість перевірити? Дивіться, зараз, в зв'язку з тим, що всі знають, що з червня 2014 року діє мораторій на здійснення перевірок суб'єктів господарювання, здійснюється перевірки тільки під час рейдів, так звані рейдові перевірки, тобто під час виконання транспортної роботи. Проблем є дуже багато. Почнемо з того, що наша служба, вона малочисельна, просто по своєму штатному розпису, і охопити одночасно великий регіон ми не можемо. Ми почергово відпрацьовуємо райони чи там місто Тернопіль. Складністю заключається то, що до 2014 року кожен транспорт, який здійснював ліцензійну діяльність, він мав так звану ліцензійну картку. Це була певного зразка документ, в якому чітко було вказано транспортний засіб, на який видавалася і ліцензія, і власник цієї ліцензії. На сьогоднішній день це відмінено. Замість цього зроблено електронний реєстр транспортних засобів, ліцензіатів. Відповідно, трошки збільшився час перевірки, тому що треба заходити в базу, перевіряти, є ця машина чи не. І будь-яких зовнішніх ознак, ідентифікації, що це таксі, візуально нема. Тобто треба брати документи, звірятися з базою і перевіряти. Я не бачу великої загрози в жовтих номерах, тому що так, як їх нам попередньо розказували, як вони вводяться, значить, вартість для них буде, для таксістів, мінімальна, хто їх буде брати, там по собівартості. Основні номера на автомобілі залишаються. Жовті номера дають преференцію, це дозвіл в'їзду під деякі заборонні знаки при виконанні транспортної роботи. Ну, для нас це було б велике покращення. Раз. Друге, це не є якесь ноу-хау, тому що років 10 тому жовті номера були на автобусах. Ці автобуси успішно експлуатуються до сьогоднішнього дня. І я, наприклад, бачучи такий автобус, на 100% впевнений, що він ліцензійний, цей автобус. Тобто він працює в правовому полі. Особисто я за те, що була ідентифікація транспортних засобів, які є ліцензійними. Чи це будуть жовті номера, чи це будуть електронні стікери, але це повинно бути. Ну просто жовтий номер, він чи номер будь-якого другого кольору, він є зручним для пасажира. Якщо буде проведена відповідна роз'яснювальна робота, то люди повинні знати, що ця машина – це гарантована машина, це законна машина, там водій прийшов медогляд, транспорт пройшов перевірку механіка, є всі страховки. Людина убезпечена від будь-яких випадків. Чекайте, а власне ліцензія дає нам от такі гарантії, що машина перевірена, що страховка є, що водій прийшов в якусь медичну, там, медичне обстеження? Ні, не дає. Не дає нам такої гарантії. Тобто, в принципі, ліцензія – це лише певний документ, який передбачає… З другої сторони, що всі машини, які їздять у нас під диспетчерськими службами, я даю гарантію, що процентів 90, бо 10 це так можна відкинути, 90% автомобілів, які мають страхівку на таксі, мають технічний огляд на таксі, мають медичні довідки. Тобто, вони всі документи. Так, всі документи мають. Тобто, хай 90%, так, але це гарантія, це є. Що там виконаний це хто, тип... власне, під диспетчерською службою? Хто користується будь-якою диспетчерською службою? Диспетчерська служба, вона повинна надавати свої послуги тільки ліцензіатам. Вона не має права надавати послуги неліцензованим. Ви думаєте, так і є? 100% що так не є, але абсолютно більше. Тобто, власне, оцей водій, який сьогодні до мене приїхав, так я не могла зафіксувати, тому що поспішила на роботу, але я думаю, що мені глядачі і ви повірите на слово, що з одного боку це так, чи 579, чи 549, з іншого боку це 4740. І я бачу, що ні, це не моє таксі, іду з другого боку, ні, так, це моя машина. Тобто тут хто гарантує? 549 чи 4740? Ми дзвонили, така служба вам гарантує. Я вам скажу таке, якщо взяти 549, там такого не може бути. Ну, можливо, 579, я не впевнена. 549 там по-любому не може, там є своя окрема шашка під 549 і все. Я хочу сказати одну важливу річ, якщо дозволите. Так. Так? Ну, насамперед, отримання послуги перевезення людини, яка бере цю послугу, це її безпека.
першу чергу. Це ж не просто отримати, доїхати до місця роботи, як ви говорите. Перше. Друге. Я вважаю чітко, ця послуга має бути регульована. Як би зараз комусь не подобалося мій вислів про те, що ринок у нас диктує умови, конкуренція має бути. Я вважаю, що в конкретному місці має бути певна кількість автомобілів таксі, які надають послуги. Крапка. Тоді цей бізнес буде рентабельний для тих, хто в ньому бере участь. Третє. Ми сьогодні говоримо про децентралізацію. Сьогодні уряд, президент про це говорить і це впроваджується. Це дійсно впроваджується. Тобто мають дати місцевій владі якісь права? Абсолютно. Абсолютно. Це місцева послуга, яка, про яке я насамперед говорив, це обличчя міста, це сфера послуг, це місцеві податки. Надайте нам, міським радам, місцевим виконавчим комітетам, повноваження згідно нового закону чи постанови Кабміну, і ми наведемо порядок з своєю сервісною послугою. Абсолютно. Сьогодні керівник контролюючого органу, якщо так можна сказати, але це насправді так і є, вони дійсно повинні попередити таксистів про те, що ми до вас йдемо на перевірку. Що відбувається? По-перше, працює радіо в лапках, так зване, місцеве. Комунікація. Називайте як це хочете. Водій зняв, як це називається, шашку чи маячок, сховав його і везе пасажирів далі. І сама головна проблема. Сьогодні чомусь тенденція і тренд, якщо чоловік втратив роботу, найлегший шлях підзаробити – це перевезти пасажирів по місті. Або один день, або дві години, або декілька днів, поки хтось не здав, не зловив, не повідомив Трансбезпеку. Тобто це абсолютно неконтрольований ринок надання послуг. І тоді, не дай Боже, стаються якісь трафунки, потім виникають якісь непорозуміння, і пасажир зовсім не захищений, але всі скарги до місцевої влади. Тому просимо сьогодні народних депутатів нашої Тернопільської області, в частині особисто пана Ігоря Побера, врахувати пропозиції міських рад, асоціації міст, ми про це постійно говоримо. Якщо хочемо децентралізації і порядку в місті Чортковій в Тернополі, надайте повноваження місцевій владі. Так цікава думка. Власне, ви говорили про безпеку. Ми поспілкувалися з спеціалістами управління прав споживачів в Тернопільській області, тому що здавалось би так, що якщо ліцензія – це певна гарантія, виявляється, що ще потрібні інші документи, власне, які випадки виникають і які ми маємо права, коли, власне, сьогодні мені не включили лічильник, так, то одне таксі, то інше. Чи взагалі, якщо ми зараз говоримо навіть людей, які не працюють у правовому полі, то тариф, я так розумію, може формуватися навіть по дорозі. Дуже часто зі мною таке траплялося. Я думаю, що такі таксисти дуже на шкоду людям, які працюють, які зараз в нашій студії, які працюють в легальному секторі. Давайте послухаємо коментар спеціаліста управління прав споживачів в області. Таксист може, по-перше, не допустити споживача до надання послуг або не надати їм, якщо він був в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Він має право це відмовити. Таксист не вправі відмовляти, якщо, допустимо, ви робите замовлення і ви кажете, такий кінець міста, де він не хоче їхати. Правами це передбачено, що це заборонено. Бо так таксисти в нас, принаймні в місті Тернополі, діють, от я туди їду, туди не хочу їхати. Також заборонено таксисту курити. На вимогу споживача він повинен надати певні реєстраційні документи, які мають бути. Це ліцензія, ліцензійний лист, що це є дійсно офіційне таксі, а не якась приватна там фізична особа, яка незаконно надає ці послуги. Має, щоб сідати в таксі, хоча б для себе перестрахуватися. По-перше, використовувати відомі якісь таксі, які в місті, якщо ви є там громадянин міста Тернополя. Якщо не знаєте, то краще перед тим, я вважаю, чи подивитися в інтернеті, почитати відгуки. Коли сідаєте в таксі, уточнити водія, який тариф, чи він вас задовільняє, чи він буде їхати в той напрямку, який ви забажаєте, чи він не підсаджує. Бо є такі випадки, що таксіст може по дорозі ще добрати собі пасажирів і потім брати і одну суму з того, і другу суму з того самого споживача. Для початку будь-яка послуга, будь-який документ, який потрібно мати споживачеві, це розрахунковий документ, що дійсно йому ця послуга надавалася. Тобто, чи це таксі, чи це навіть є магазин, чи це будь-яка послуга, яка надається на території України, треба завжди вимагати документ. Ви замовили таксі, ви сіли, вам надали послугу, вимагайте водія документ, це і передбачений законодавством, і правилами перевезення пасажирів, іншими нормативними документами, що зобов'язані видати вам цей документ. Бувають випадки, що не тільки навіть після аварії, а споживач от забув якусь річ.
довести те, що ви дійсно використовуєте це таксі, а не інакше, чи ви взагалі звертались до таксі, не є можливим. У вас буде документ, у вас буде вже якийсь доказ, що ви дійсно отримували послугу від цього там оператора чи від другого оператора, і тоді можна вже якісь дії робити, можна звертатися до суб'єкта господарювання, якщо це не сам приватний підприємець надає ці послуги, тоді в нього вимагати. Споживач може до нас прийти з цим документом розрахунковим, що йому дійсно надавалася ця послуга, щоб потім щось вимагати. Бо коли ми би прийшли на перевірку, цей самий водій чи цей суб'єкт господарювання каже, а я нікому не давав такої послуги, і от докажіть. Є нефіксований чек. Бачите, у нас тут була досить жвава дискусія щодо чеку, тому що навіть ми розуміємо, що лише ліцензовані таксисти можуть дати чек, але навіть ліцензовані таксисти, які не дають чек, в принципі, це нам нічого не гарантує, як зазначив чиновник, що не дай Боже, в разі так ДТП, навіть але якщо ми загубили телефон, гаманець чи ще щось, довести, що ми їхали з цим таксистом, майже неможливо. І смс-ка, так я перепитувала, яка приходить вам на телефон, що таксі під'їхало, нічого ще не гарантує. Дискусія була з приводу того, що хто видає, хто не видає такі чеки. В принципі, каже мер Чорткова, що в нього таксисти видають такі чеки. Я стверджено говорю, що вони донедавна працювали у правовому полі абсолютно і сплачуючи податки. Але те, що таксометри, так звані, якщо так не називається правильно, так, в кожному машині, в кожній машині марки там Круїз чи наше місто, так вони працювали і вони є. Так, і інше питання, чи пасажир вимагав того чеку? Я наголошую, але всюди треба вимагати чек. Ми потім посилаємось на якусь дрібничку. Пане Руслане, можна взяти, вимагати у тернопільського таксиста чек? Не можна, по-перше, бо в нас всі прилади, так, у нас всі прилади GPS, електронні. А вони перевірку якось проходять? Ні. Якщо людина би захотіла провірити свою поїздку, то звертається в диспетчерську службу. Диспетчерська служба бере момент замовлення, звідки машина, зразу по навігаційній карті видно, де водій приїхав, де він вмикнув лічильник, де він його вимкнув, в якому місці, яка вартість, скільки кілометрів він приїхав, він все показує в електронному виді. Це не є проблема, що потрібен чек чи не потрібен, бо на моніторі відбувається якби кілометраж, відбувається простой, відбувається вартість проїзду. Тобто воно фіксується і фіксується, але воно є чек як документ? Як чек як документ, то такого нема. Ну бо я не знаю. Пане Ігоре, тобто нема таких просто ще приладів на ці зараз на нові автомобілі. Якщо будуть вноситися зміни, то чек буде обов'язково вимогою. І будуть відповідні апарати. Я хочу ще нагадати всім і присутнім, то і хто нас дивиться і слухає, таксометр ніхто не відмінив. Він є законною вимогою і ним повинен бути облаштований кожен автомобіль таксі. Планшет на сьогоднішній день не є замінником таксометра. Він не забороняється, тому що він є зручний, по ньому там отримується інформація, по ньому власник слідкує за своєю машиною. Він не заборонений, але він не заміняє функцію таксометра. Таксометр – це законом прилад, який вимагається законом при облаштуванні таксі. Раз, по-друге, він проходить періодичну провірку, цей таксометр, тобто його покази є законними чи легальними. Тому поки що подобається це комусь, не подобається, але автомобілі таксі повинні бути облаштовані так само. На рахунок того, але що ви не можете штрафувати таксистів? Можемо. На величезну суму, яка на сьогоднішній день, і штрафуємо, яка на сьогоднішній день складає 51 гривню. Дивіться, скажіть, пане Ігор, ще мені таке питання. Якщо ви кажете чек, так? Щоб водій видавав чек. Я чек поки що не кажу ні, нічого. З таксометра чек видається, але це не є фіксальний чек. Ні, це не є. Дивіться, правильно? Я сказав так. На сьогоднішній день законом не вимагається, що ви кожному там видаєте чек, що ви зобов'язані його видати, ви його повинні видати на вимогу. Поки що так. Я кажу, якщо будуть вносити зміни, то логічно було би зробити так, щоб людина мала підтвердження. Що може підтвердженням бути підтвердженням вашої поїздки? Це документ, який ви отримали в даному в автобусі білет, в таксі чи... Будь-який пасажир може... Я рахую, що люба диспетчерська служба має свої власні чеки, прописні.
Будь-який пасажир може на вимогу виписувати такий-то позивний, фамілія така-то, вартість така-то, така-то. Але повірте мені, в третій годині ночі пані Ані може не добитися, щоб дали їй чек. Раз. І друге питання. Для того, щоб потім доказати її, що вона їхала саме в тій машині, їй треба будуть свідки. Ні, їй не треба бути свідки. Вона просто дзвонить в диспетчерську службу. І диспетчерська служба по її фіксованому номеру, куди вона звернулася, її номер зберігається в базі даних. Ну, тобто, отакі чеки від диспетчерської служби, так, такі, ви так, можете... бумажний чек, бумажний. Це може що... кожен видати? Так, його може кожен водій видати, бо вони всі мають. Наявності ті чеки, їх ніхто просто не вимагає. Тобто це... У нас так само працюється, як, наприклад, диспетчерські заключають угоди, там, чи ще якісь. Вони навіть не розраховуються, вони просто вписують вартість в чек. Тобто один таксисти. Чек забирають собі, другий віддають чеку. Які легально таксисти. Працюють у правовому полі, вони мають мати такі документи, їм треба звичайно, його вимагати. Це не є проблема. От я шкодую, що я сьогодні не взяла, хоча знала, вже мала інформацію, не взяла, не затребувала такого документа, тому що з вулиці Київської до центру там показав мобільний телефон 6 гривень, звісно, я заплатила 35, ми узгодили, тому що я поспішала, водій поспішав, я не хотіла, власне, конфліктних ситуацій, але я розумію, що я далі в цій ситуації безправна. І перевірити, ліцензія, не ліцензія, в нас і немає часу, можливості, враховуючи, що дякую, що цей водій взагалі приїхав, тому що попередні 4 служби мені відмовили. Що, в принципі, знову ж таки, є в нас величезна проблема. Ну, обговорюючи, власне, те, що нема закону, нема десь чіткої встановленої ціни законодавчо, багато різних моментів, виникають проблеми в пасажирів. Ми всі добре знаємо, так, що сектор не врегульований, і ми знайшли спеціальний сайт, так звана книга скарг і пропозицій для таксистів Тернополя. Дуже добре, що вона є, вона в електронному форматі, там споживачі скаржаться, чи навпаки хвалять таксистів. Насправді так, бувають випадки, що часто хвалять, але більше зауважень до роботи таксистів. От ми деякі виділили, що, ну, скажімо так, більше ніж 5 хвилин чекали, скажімо так, що ніколи немає вільної машини в негоду, бачимо, що це свіжа інформація, це листопад цього року, ну, те, що ніколи немає вільної машини, я думаю, що це величезна проблема. І навіть після того, як таки підняли тариф, так не мінімальний проїзд, а тариф на таксі, то все одно немає вільних машин. Ну, в чому справа, напевно, замало машин? Чи якось? Ні, справа не замало машин. Не хочуть їхати. Справа в тому, що, ну, ви теж бачите, всі хочуть зекономити на своїх коштах. Я це прекрасно розумію як споживача, так і треба зрозуміти того самого водія. Ну, у нас місто компактне, маленьке, гарне, приємне. У нас куди не поїдеш, сюди 25 гривень. Ну, не скажіть. Ну, беремо середнє. От з цієї точки, з центра міста, в любе положення Тернополя 25, ну, максимум 30 гривень виб'є. Максимум. Але ніхто не хоче врахувати доїзд. От так, як пан Володимир казав, у них посадка 25 гривень. Розумієте? Це правильно. Якщо посадка 25 гривень, то будь-який водій, він вже знає, що йому цей доїзд вже оплачений. Так. І далі він вже везе по лічильнику, бо це вже так, як є робота його, що він везе пасажира. Це вже йому нараховується. А в нас цього доїзду немає, в нас тільки мінімальний. І як ви думаєте, хто хоче звідкись переїхати за свої кошти? Не знаю, але дуже часто трапляється, що зараз, власне, у нас буде невеличкий коментар, тому що ми спілкувалися з тернополянами, але резюмувала висновок нашої роботи журналіст, наша колега з редакції 20 хвилин, яка робила невеличке дослідження. Ми хочемо зараз його почути, але до того ж веду, що і зі мною випадки траплялися, якщо я телефоную на диспетчерську службу, а машини стоять в мене під будинком, але кажуть, що немає вільних машин. Тобто, ну, також вони, ну, куди ж їм їхати, так, насправді? Правді, якщо вони в мене вже під вартою стоять. Давайте послухаємо, що кажуть тернополяни, але з вуст журналістки. До нас неодноразово зверталися читачі з такою проблемою, що майже нереально викликати таксі. Ось, і якщо раніше можна було, наприклад, доплатити плюс 20, це був рідкісний випадок, то зараз це, тобто, майже норма. Тернополяни скаржаться, що вони майже цього вимагають, того, що викликають таксі всіх служб, кажуть, вибачте, вільних машин немає. Проходять декілька кроків, ті ж самі служби, машини стоять просто і чекають, коли їм доплатять там
плюс 20. Ми спілкувалися з водіями таксистів так неофіційно. То вони не для преси сказали, що їм просто невигідно їхати з одного, наприклад, мікрорайону в другий, щоб, ну, тобто це дуже дорого для них, а потім ще повертатися на попередній пост. Але дуже багато люблять халявити, тобто, ну, в них є якась ставка, і їм легше просто не виїжджати на виклик. Вони чекають, що от доплатять плюс 20. Так, що, також неодноразово скаржаться на те, що можна проїхати одну і ту саму відстань за різну вартість. Ось. Ну, тернополяни радять, щоб не надурили, просто встановити собі на мобільний програмку, щоб рахувала кілометраж. І якщо що, то можна звертатися вже до диспетчерів і оскаржувати якийсь тариф. Ось. Ми зверталися безпосередньо за коментарями до диспетчерів, до керівників служб таксі. Майже всі відмовлялися від коментарів, тобто вони в курсі про цю проблему, але офіційно її коментувати не хочуть. Майже всі казали, що, ну, ми не єдина служба таксі, звертайтесь до кого іншого, до когось іншого. То єдина служба таксі, яка це прокоментувала, то, ну, каже, що наразі, що в них такого немає, що, в принципі, викликають всі і без плюс 20. Якщо в когось є якісь, ну, скажімо так, суперечності по тарифу, то вони можуть звертатися безпосередньо до диспетчера і скаржитися. У мене був один такий випадок, що я викликала одну службу таксі, до мене приїхав автомобіль без шашок взагалі, ну, тобто без, як би то сказати, маркування цієї служби таксі. Ось. І коли ми вже приїхали безпосередньо на місце, він сказав, що нас мінімалка, ну, тобто я приїхалася в межах мінімалки, і він сказав, що зараз мінімалка вечірній час доби не 25 гривень, а 30 гривень. Тобто я була настільки в шоці. Чесно кажучи, я щось, ну, я тоді ще не почала досліджувати цю тему. Думала, може, я реально щось пропустила, того, що дуже давно їздила на таксі. А коли почала досліджувати цю тему, я зрозуміла, що дуже багато водіїв просто дурять пасажирів і залишаються безнаказаними. Ну, також, власне, під час коментаря в нас була жвава дискусія про те, чи мають їхати машини на кожен виклик, чи ні. А хто захистить так наші права і подбає про те, щоб ми отримали якісну послугу? Можливо, ми готові, якщо ви кажете, за дешево, так, може більше заплатити, але кажуть, що можна, таксисти часто вимагають подвійний тариф. Якщо пропонуєш подвійний тариф, машина є негайно. Так, якщо за інших умов, от не завжди. Такого нема тарифу. Там може людина може доплатити там максимум 10 гривень там, чи 20. Залежно від того, де людина знаходиться. Якщо людина знаходиться, скажімо, в приміській зоні, село Сміківці, Великі Гаї, то тільки доїзд до нього, виходить, мінімум 7 кілометрів треба доїхати до нього. А людина їде з тої самої точки, куди машина попала, доїжджає іменно в то місце, звідки маршрутка йде. Так, але бачите, виходить, якщо ми, тобто, заручники таксистів, якщо, в принципі, інформаційна диспетчерська служба і таксисти працюють з цією службою, обов'язково ви маєте їхати чи не обов'язково на виклик? Ви також хочете їхати? Тобто, кожен дивиться собі, чи йому вигідно на цю поїздку їхати, чи не вигідно. Що й мова. То не можете сьогодні? Так, ну це неможливо просто. Ну, бо кажу, один їздить, скажімо, на дизельному паливі, другий на газі. Одному це накладно виходить, така поїздка, а другий може поїхати, або чуть ближче він знаходиться, може поїхати. Як можна вирішити питання, щоб на кожен виклик машина приїжджала? Те, що я вам говорив з самого початку. Кожне місто повинно розрахуватися по свою потребу в кількості такої машини, які надають послугу таксі. Це перше. Всі мають працювати офіційно, це має бути. Чи це може бути, є приклади, коли працюють успішно комунальні підприємства по наданню послуг таксі, не тільки ринок конкурентний. Так, до речі, поки немає законопроекту, ви запропонували певні моменти, як можна врегулювати. Чи спілка, чи комунальне так. підприємство, як, не маючи зараз закону, ви можете, не маючи повноважень, в принципі, так? Створити комунальне підприємство, у нас повноваження є. Отримати ліцензію на комунальне підприємство, у нас повноваження є. Безпитання. Оформити всіх, запросити людей в комунальне підприємство на роботу і щоб вони працювали офіційно, у нас повноваження є, отримати відповідні дозволи є. Так,
інше питання відповідальність людей, ті, які сьогодні нелегально працюють зайчиками, так що можна їх назвати, їм так комфортно. Я, до речі, колег не хочу ображати, так? Вони надають цю послугу і волоці. Але все інше тому, що я до чого хотів вам сказати, що коли йому час пік, він не їде. Він відключає телефон або відключає рацію. Коли в нього зручно йому маршрут, подобається він десь там поряд, він туди їде. Тому пасажир тут ніяк не захищений, якщо немає офіційної організації, яка працює. Я думаю, чортково ми будемо працювати на створенні комунальної установи. Якщо ми не зможемо домовитися з нашими місцевими сьогодні перевізниками, таксистами, які самі створять, оцю, знову ж таки, відновлять чи нову створять підприємство чи підприємця, якого зареєструються всі і будуть працювати офіційно. Але закон цей, насправді, дуже потрібен. Бо сьогодні запитань, от ми чуємо від наших людей на вулиці, багато. Кожен захищає свою свободу. Колеги мають право на кусочок хліба. Вони повинні це робити, бо це їхнє життя. Але я хочу навести простий приклад. А давайте, давайте ми зробимо так, як працює в Сполучених Штатах. Давайте візьмемо Сполучені Штати, візьмемо Англію. Я не з вами не був. Я вам просто скажу, як кожна машина відповідного кольору, правильно. Кожна машина має. Правильно. Але дуже так, дорога. Але ні, не дорога. Бо оці машини, в Італії, що їздять жовті дорога. В Америці. От жовті, так, правильно? Так. Які їздять жовті, вони їздять з простою диспетчерською службою. А зараз в Америці вже появилися, опять же, клас автомобілів другий, інші автомобілі. І все, і вже жовті машини не мають такої потреби. Бо вже кожен визиває собі ту машину, яку він хоче. Ми чомусь не хочемо надати клієнту право вибору. Ви заходите в магазин, ви бачите 6 сирів, і ви собі дивитесь, в кожного різна ціна. Ви вибираєте по потребі. Чому таксі не можуть вибрати по потребі? Ви розумієте, ми вибираємо таксі не по потребі, по можливості. Тобто я би їхала вже будь-ким, лише би хтось мене віз, тому що немає машини. Це неправильна позиція. Неправильна позиція, так. І я розумію, що сьогодні я би мала не поїхати з таксистом, який каже, що то він така фірма, то така фірма. Так, зробити йому зауваження, претензії і не заплатити, тому що він не включив лічильник, так. Але я б скільки часу потратила, можливо, це неправильна моя позиція. Якщо б чим більше людей брало чекові талони, чим більше людей би зверталося в управління прав споживачів, я думаю, що це б нам допомогло без закону і без муніципальної влади втручання. Я хочу уточнити. Закон є маса на сьогоднішній день законодавчих актів, які регламентують роботу таксі. Нам не треба чекати на цей новий закон. Він навіть закон як називається? Про внесення змін до деяких законодавчих актів, що стосуються перевезення пасажирів на таксі. Тобто це просто буде модернізація нині діючих вже норматив. Є і всі умови сьогодні працювати в законному полі, розвивати цей вид перевезень. Просто всюди треба підходити, правильно сказали, з точки зору, щоб це було вигідно пасажиру, був відповідний комфорт і забезпечення певної гарантії. І от та проблема, яку кажуть колеги, що ввечері ніхто не хоче їхати, бо далеко подача, коли вона рішалася просто. Була подача автомобіля, і від отримання замовлення включався лічильник, так, але було обмеження. Ясне діло, якщо людину треба забрати з дружби, то ніхто не їхав до нього з Миківців чи з Баража. Відповідно, було обмеження, що там така послуга буде коштувати 5 гривень, образно скажемо. Включався лічильник, до вас під'їжджала машина, ви вже бачили попередній облік. Тобто пробіг, подача автомобіля не була безплатною. Так, так. Тобто при бажанні це все можна врегулювати, розумієте? Це можна врегулювати. Транспорт не рухається. Ціну на сьогоднішній час, як сказано, диктує ринок. Нема нікого, хто є монополістом ціни, чи хтось їм встановлює. Вони дивляться, є попит, є така ціна. Нема попиту на таку ціну. Значить, є формула, в постанові Кабміну є формула, по якій має рахуватися тариф. Є затратна частина і є то, що вони заробляють. Певно, з того заробітку мають платитися якісь податки, і сама діяльність не має бути збитковою для... Хто цю формулу має порахувати і встановити? На кожне місто воно буде своя формула. Це виконавчий комітет своїм рішенням встановив вартість посадки? Чи я не думаю. Ні, тут такої формули ніхто не визнає. Формула є постановою Кабміну. То вони собі формули придумують, але як її можна вичислити? Як ви з чого взяли, що 7 гривень, а не 8, а не 20? Так, чому 25 мінімальний? Ну, власне. Тому що платоспроможні... дивіться, давайте я вам не так скажу. Ви от колись займалися такою діяльністю, як таксі? Ні. От я вам просто хочу сказати. Дивіться, я вам об'ясню. Для того, щоб ви могли диктувати умови для своїх водіїв,
Ви повинні зобов'язати їх, слухайте, ну не перебувайте, я вам просто обіцю, щоб ви вже знали. Ви повинні їм надати паливо, надати їм технічний огляд, ремонт автомобілів, опять же, поставити їх на заробітну зарплату, поставити їм 8-годинний робочий день, посадити на автомобіль 3 водія як мінімум. Це все контролює і це все буде власник, контролювати диспетчерська так, служба. Диспетчерська... Я про інше. Так. Ви хочете контролювати, але ви не знаєте, як це все робити. Це сьогодні, неможливо так зробити. Той, хто бере таксі, не знає, скільки таксист заробляє. Чому тарів 25? Не знаю, чи 30% чи 100%? А він сьогодні заробив, а завтра він не заробив. А ви скажіть, будь ласка, вас там кажете в Чорткові, тільки сів в автомобіль, вже зразу 25 гривень. Так? А хто то в Чорткові так придумав і хто то... Чесно, не знаю. Ну от. Це було встановлено до цього раніше. Ну добре, а що Чортків відрізняється від Тернополя? Сьогодні вони неофіційно працюють, тому ми сьогодні за них, скажімо так, почали з ними дискусію. Сьогодні я розумію, в Тернополі... Ми почали дискусію, як і їм не зашкодити, і ввести їх в правове поле, і отримати правильно податки в місцевий бюджет, і створити сервіс для людей. Правильно, це треба просто якось зібрати. Круглий стіл. Ми його ініціювали, і ми і вийти якусь золоту просто середину так, і сказати, що... Міський голова Чорткова запропонував, можна об'єднання в певну так, спілку, комунальне підприємство. Також певну думку щодо діяльності роботи таксистів у Тернополі має і міська рада, управління транспорту. Я думаю, дуже важливо, щоб ми її почули, тому що ми, власне, обговорюємо найбільше проблему також і в Тернополі, тому що найбільше таксистів 100% у Тернополі, якщо враховуєте всю область. Давайте послухаємо, що каже пан Меденський. Таксомоторник повинен мати ліцензію, ліцензійні картки на кожну машину, повинен мати зареєстрований бути в податковій, про те, що він є платником податків. І реєстрація в інших інспекціях, які передбачені діючим законодавством, то звичайно, що сьогодні слабо контрольована ця сфера діяльності всіма контролюючими інспекціями, які причетні до тієї роботи. І я думаю, що доцільно би було зробити, і це неодноразово це питання піднімалося в Міністерстві транспорту ще, зараз в Міністерстві інфраструктури, про те, щоб таксі було муніципальним, щоб проводилися конкурси, щоб якісь базові підприємства були, щоб контроль за випуском, за виїздом водія на маршрути, тобто на надання тих послуг. Зараз там виїжджає хто як хоче, в якому стані, якому хоче, скільки хоче, стільки їзди, де хоче там їзди. Тобто ситуація є проблемною, не є контрольованою, не є координованою. Тому я вважаю, що дійсно потрібно робити зміни і доповнення до діючого законодавства про те, щоб аналогічна ситуація з таксі була, як і з автобусними чи тролейбусними перевезеннями. Ви сьогодні маєте якийсь вплив на ринок таксі, на таксистів, на встановлення ціни? Жодного. Абсолютно жодного. В законодавстві написано про те, що за 10 днів інформує своїх пасажирів про те, що буде зміна тарифу. І на цьому закінчено. Інформує також місцевий орган самоврядування до 10 днів. В термін до 10 днів про те, що буде змінятися тариф на ці послуги. І крапка. 10 днів він проінформував, 10 днів пройшло, він підняв тариф. Але ще єдине, що можна в нього тоді зробити на нього запит, ну будь-кому, навіть простому громадянину України, дайте розрахунки, чому ви це зробили. Ну і які б ці розрахунки не були, якщо немає якогось монополізму там, то, звичайно, що ніяких проблем в нього не виникне. Навіть якщо вони в нього будуть і не дуже відповідати. Так, ми ще не обговорювали, якою машиною буде дешевше їхати і чи потрібно робити диференційований тариф, якщо ви їдете в Мерседесі, так, чи в Ланосі, чи в Жигулях. Ясне діло, що треба. Ну, тобто, власне, але це також ще інший зовсім спектр. Але що говорив пан Мединський, що, власне, також треба, аби муніципальна влада контролювала, треба, щоб було підприємство комунальне. Пане Руслане,
Так, як варіант, пане ми... Любомир, ви би погодилися, в принципі, на якусь таку співпрацю зараз, щоб звичайно, контроль, якщо відповідальність... Мене, якщо б мене забезпечували всім необхідним, то тоді мені можуть і говорити, по якому тарифу я можу їхати. Якщо сказати, раз в місяць мені потрібно поміняти масло, мастило, а мастило мені, наприклад, в автомобілі поміняти, якщо дорогий автомобіль, це коло 3000 гривень раз в місяць. Хто мені його буде відшкодовувати? Якщо комунальне підприємство готове взяти на себе таку відповідальність і надати цю можливість, я і жовті номера готовий поставити, хай оплачують мені як і паливо, так і технічний огляд, так і запчастини, і все. Тут нема питань. То це буде щось таке на кшталт громадський транспорт, якщо мене його обслуговують. Ну, виходить, що так. Тобто, ну, напевно, не знаю, що змінити. Ні, це саме що... таксі, яке працює, так, як таксі, ну, але тільки воно знаходиться в комунальній є власності. Є в якихось працює... містах України? Це досвід? Нема. Ну, комунальна влада, вона не утримає автомобілі таксі, розумієте? Ну, для того, щоб... Запчастини зараз в даний час дорогі. Масло поміняти і так далі. Так, зробити, обійти авто. Треба купувати гроші. У нас, дивіться, у нас простий приклад. У нас був таксомоторний парк. Був до тих пір, поки не відкрився МЕНС. А чому МЕНС відкрився? Бо він взяв нові автомобілі. Значить, той таксомоторний парк почав помало загнивати, бо він не розвивався. Почав розвиватися МЕНС, почав теж загнивати, бо, опять же, техніка виношується, бо це дорога. Воно... Відкрилося друге таксі з новими автомобілями. Знов старе таксі відійшло, яке не розвивається, утворилося нове. І все, що нове утворюється, воно весь час буде мати перевагу. Якщо комунальне господарство готове рухатися з таким принципом, що постійно розвиватися і постійно надавати нову техніку, нові автомобілі, замінювати їх, я рахую, що це питання закриється раз і назавжди. Пане Володимире, в принципі, Чортків достатньо менше місто, ніж Тернопіль. В принципі, в Чорткові можна було би, як приклад, спробувати таке зробити, якщо там в громади маєте більші надходження, і, в принципі, показати позитивний приклад і врегулювати, і, можливо, багато хто би переймав такий досвід. Я думаю, що ви думаєте про це? Мене, ну, я ж третій раз про це хочу сказати, так що ми над цим зараз працюємо. І не це не тільки послуга таксі, а легкового автомобіля. Це сьогодні ми хочемо говорити про соціальний транспорт пасажирського перевезення, бо сьогодні ці добре жителі знають в Україні, що уряд і парламент переклав на місцевий бюджет компенсацію проїзд пільговим категоріям. Ми сьогодні, не маючи свого комунального транспорту пасажирського, відшкодовуємо приватному підприємству. Дуже часто ми не можемо знати кількість їхніх проїздів і так далі. Далі. Сьогодні в цій царині, так, як і всіма сьогодні проблемами правил дорожнього руху, відповідальності водіїв, паркування в містах, легалізації таксистів, скажімо так, і велика-велика проблема. Сьогодні в рамках децентралізації треба потрібно ці повноваження передати. І дуже чекаємо, і дуже прошу народних депутатів нашої Тернопільської області, щоб все ж таки прийняли закон. До кінця року нам вчора на зустрічі мені прем'єр-міністр пообіцяв, що буде прийнятий закон про паркування в містах. Сьогодні голова асоціації Віталій Кличко, міський голова Києва, активно лобіює цей законопроект про те, щоб в другому читанні його прийняли. Бо на сьогодні дискусія... Ну, і це допоможе, в принципі, так, вам це, в тому числі допоможе і діяльності таксі. Таксі. Так. Що ми маємо на сьогодні? Так, Тернопільщина, будемо підсумовувати, 50%, можемо сказати так, це... Ну, це наша умова. Я розумію. Но я важко... можу гарантувати, що це той мінімум, який насправді є. Тобто чи можемо ми сказати так, що якщо ми вибираємо службу таксі і ми попали на перевізника, який не має ліцензії, в принципі, це на наш страх і ризик. Так. Тобто ми повинні розуміти, що потрібно вибирати таксі, які мають ліцензію. Швидше за все може бути ймовірність, що це таксі, які працюють під певним номером і мають реєстрацію в диспетчерській службі, хоча це не гарантує нам, в принципі, такий проїзд. Якщо, не дай Боже, ДТП звони таксистів, ми знаємо, що за даними поліції 9 ДТП трапилося, в принципі, відповідальність. Якщо є ліцензії, якщо є чек, то ми можемо на щось сподіватися, певне відшкодування. В іншому випадку, наш страх і ризик. Якщо офіційна машина і вона застрахована, ви маєте справу страхової компанії. Якщо машина неофіційна, ви все одно будете вимагати відшкодування, але це буде здійснюватися тільки через суд.
Зрозуміло, таксистів запитаємо, як вам працюється в полі, де також є нелегали, чи не перехоплюють вам бізнес, тому що дуже часто, хочу навести приклад, я переконана, що біля залізничного вокзалу, це звучало в нас сьогодні в ефірі, є таксисти, таке враження, що це їхня територія, певно, і біля універмагу дуже часто я бачу, я переконана, що всі наші глядачі також мені не дадуть збрехати, більше 7 таксистів стоять в колоні, і ви мусите сісти в першу машину, тому що, в принципі, є певна така солідарність, негласне правило, що... Ну, загальна черга, воно так, загальна... виходить... Тобто ви не даєте нам право вибору? Ну, тобто... Ні, ви маєте це право вибору. Ви собі можете прийти і сказати, я не хочу їхати в цьому автомобілі, хочу їхати в цьому автомобілі. Ви... Це ваше право, вас ніхто заставити не може. Але якщо вам немає різниці, в якому автомобілі їхати, і вам треба добратися до місця прибуття, ви собі сідаєте в першу по черзі автомобіль. Тут. Погано, коли перший автомобіль – це без таксометра і каже, що ні, ну то ви в нього можете не сідати. Це, я ще раз говорю, що це ваше право, ви собі можете вибрати будь-який автомобіль, який вам подобається. Чи водій, там, чи автомобіль, там, я не знаю, що вам подобається, ви собі сідаєте туди, куди вам приємно сісти. Скажімо так. Я дуже сподіваюся, що, власне, міському голові Чорткова вдасться запустити десь комунальний контроль. Ви маєте що додати, так? Дуже коротко. Ну, якщо ми завершуємо так сьогодні, дякую за дискусію. Тема дуже актуальна. Дві речі. Перша річ. Пане Ігор, запрошую вас, Чортків, в чергове допомогти навести тут порядок і допомогти створити безпечний, якісний сервіс, який називається таксі. Запрошую постійно, кожного дня. І друге, головне, запрошую всіх в наше місто Чортків відвідати його. І залишитися там жити. І скористуватися послугою таксі і промоніторити, так? Власне, чи дорожче, ніж в Тернополі, чи ні. Ну, тобто, власне, розуміємо, сподіваємося, що вам вдасться в Чорткові під свій контроль взяти службу таксі. А поки що переконуємо наших глядачів, хочемо, я для себе зробила чіткий висновок, що потрібно розуміти, що треба вибирати перевізника, який має ліцензію, про це його запитати, тому що, ну, як ви кажете, документи він нам надає, не зобов'язаний з собою його возити, тому що там вже знову ж таки певні. До речі, ви маєте з собою якісь документи? Ні, можете просто запитати водія, от покажи свій, будь ласка, технічний огляд автомобіля і страховку на таксі. І все, якщо він то все покаже, там все чітко написано. Я думаю, техогляд, автомобіль, страхівка. Зі страхівок написано, що автомобіль використовується як таксі. Тобто це важливо. Є сервісна книжка, яка проходиться на базі. І що технічний стан нормальний, і в сервісній книжці все зараз. А4 формат жовтого кольору, він великий, з нею його не попутаєш. Його всім підряд не видають. Його я думаю, якщо... Ще нова форма, там є фотографія. Так, фотографія ззаду автомобіля є. Так, правильно пан Ігор говорить. Якщо ми будемо вимагати такий документ, якщо ми будемо просити чек, то ми більше привчимо до культури і до легалізації наших перевізників. Так. І таким чином без законопроєктів, без законів, без якогось державного нагляду зможемо привчити до того, що ми хочемо користуватися якісними послугами і бути убезпеченими від, не дай Боже, ситуацій непередбачуваних. Дякую за дискусію, дякую, що глядачам, що дивитесь і довіряєте. Це була програма «На часі». Зустрінемося цієї п'ятниці. На все добре.